Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий, безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні. Блаженні, яким прощено беззаконня, яких гріхи закрито. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні. Блаженстві перебуватимуть. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, будьте тверді, непохитні, визначайтеся у ділі Господнім, повсякчас та знайте, що труд ваш у Господі немарний, що до збірки на святих робіть і ви так, як я був наказав церквам галацьким. Першого дня тижня кожний з вас хай відкладає в себе, збираючи, що може заощадити, щоб не робити збірок тоді, коли я прийду. А коли прийду, пошлю тих, що ви вважатимете, з листами, щоб вони віднесли ваш дар у Єрусалим. Алілуя, алілуя. Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий, безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні, премудрі, будьмо уважні, кріпкі. Господи, став мені спасіння. Караючи, покарав мене Господь, та смерті не передав мене. Кріпость моя
До коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог і Отець Господа Ісуса, Він благословен во віки. Знаєш, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети стеріг місто дамаскинян, щоб мене схопити, але мене спущено через віконці в кущі помурі, і я втік з його рук. Чи треба хвалитися? Воно не личить. Та я перейду до видінь і до об'явлень Господніх. Знаю чоловіка в Христі, що 14 років тому, чи то в тілі, чи то без тіла, не знаю. Бог знає, був узятий у рай і чув слова невимовні, яких не можна людині висловити. Таким буду хвалитися, з собою ж не похвалюся, хіба лиш немочами моїми. Коли ж я схочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу правду, але стримаюся, що про мене ніхто не сказав більше, ніж у мені бачить або від мене чує, а щоб не загордів я надзвичайними об'явленнями, дано мені колючку в тіло посланця сатани, щоб бив мене в лице, щоб я не нісся угору. Тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене, та він сказав мені: «Досить тобі благодати моєї, бо моя сила в печалі показується. Найкраще, отже, хвалитимуся скоріше немочами моїми, щоб у мені сила Христова пробувала». До євреїв послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, той самий навіки. Не дайте ж себе звести різними та чужими науками. Воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користі тим, що їх трималися. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать, бо м'ясо тих звірят, кров яких первосвященник вносив у святиню за гріхи, палиться за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ власною кров'ю, страждав поза містом. Вийдімо, отже, до нього поза табір, несучи наругу його, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо. За його посередництвом приносімо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають його ім'я, добродійства та взаємної щедроти не забувайте.
такі божертви Богові приємні. Алілуя, сповідую, що ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. І ще вірую, що це є саме пречисте тіло твоє і сама чесна кров твоя. Молюся тобі, прости мені про грішення мої, вільні і невільні. Я же в слові, я же в ділі, я же в виденні і невиденні, і сподоби мене неосудно причаститися твоїх пречистих тайн, на зцілення душі і тіла мого, вечері твоїй тайний днесину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастие святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. І страхом Божим і вірою. Боже великий, єдиний, на Україну храни, волі світла проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас дітей просвіти. Чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу їм
Свяга ти, Боже, свяга ти, кріпкий, свяга ти, безсмертний, помилуй нас. Свяга ти, Боже, свяга ти, кріпкий, свяга ти, безсмертний, помилуй нас. Свяга ти, Боже, свяга ти, кріпкий, свяга ти, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Свяга ти, безсмертний, помилуй нас. Свяга ти, Боже, свяга ти, кріпкий, свяга ти, безсмертний, помилуй нас. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні. Блаженні, яким прощено беззаконня, яких гріхи закрито. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні. Душі їх у блаженстві перебуватимуть. Веселіться в Господі і радуйтеся праведні. До Коринтян друге послання святого апостола Павла читання. Браття, ми не хочемо, щоб ви не знали про нашу скорботу, яку ми пережили в Азії. Ми були над міру і над силу так пригнічені, що не мали вже надії жити. Ми мали самі в собі вирок смерті, щоб надіялися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він визволив нас від такої смерті і визволяє далі. Маємо надію, що Він ще визволить нас. Як ви поможете вашою молитвою за нас, щоб за той дар, який нам дається ради багатьох осіб, також багато хто складав за нас подяку. Алілуя, алілуя. Ти, Боже, святий, кріпкий, я, Боже, святий, кріпкий, святий, смертний, помилуй нас. Свята ти, Боже, свята ти, кріпкий, свята ти, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий, безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий,
співайте, співайте цареві нашому, співайте. Всі народи заплещіть руками, воскликніть Богові голосом радости. Співайте Богові нашому, співайте. Співайте цареві нашому, співайте. Премудрий. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене, вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені сина свого, щоб я проповідував його між поганами. Я негайно ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов у Аравію, а потім знову повернувся в Дамаск. 3 роки після того пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і пробув од нього днів зо 15. Іншого ж з апостолів я не бачив нікого, крім Якова, брата Господнього.